Пані Наталія з донькою Владкою опинилися у лікарні. Інколи звичайний кашель може призвести до ускладнень і госпіталізації. Донька пані Наталії має підозру на бронхіт, тому прийшли до лікаря на консультацію. Ми приїхали сюди, тому що вона кашляє, поганий, в неї дуже грубий кашель. Кашляє вона у нас 2,5 місяців. І ми прийшли сюди, щоб знайти причину того кашлю. І ось лікуємось, лікарі нам допомагають, надіємося, що знають ту причину і все буде добре. Зараз активно триває сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій. В холодну пору року люди хворіють частіше. Багато хто ігнорує постільний режим, ходить застуженим на роботу. Найчастіше у цей період хворіють вразливі групи населення. Зараз ми не маємо якоїсь дуже катастрофічної ситуації з вірусом грипу, так як і до інших респіраторних вірусних інфекцій вразливими є діти молодше 5 років, або, ну, якщо про дітей, або відповідно літні люди теж часто хворіють, і частими є варіанти сімейних захворювань, тобто коли хворіє вся сім'я. І батьки, і дідусі, і бабусі, і діти, відповідно. Головними симптомами ГРВІ є підвищення температури тіла, першіння в горлі, кашель, нежить, головний біль та біль у м'язах. Симптоми характерні для вірусу грипу, як і для всіх гострих респіраторних вірусних інфекцій. Слабкість, підвищення температури, іноді значне, ознаки риніту, кашель можливий. Однак значно знизити ризик захворювання можливо за допомогою профілактики. Одним із найдієвіших методів є вакцинація. Найпершим засобом профілактики є вакцинація, так, але вакцинація не є обов'язковою. Вакцинація рекомендована Міністерством охорони здоров'я. І пацієнти можуть вибрати будь-яку доступну їм або яка їм подобається вакцина і провакцинуватися. Бажано вакцинуватися восени, на початку, в середині осені, перед початком епідеміологічного такого сезону. Наразі рівень щеплення в Україні не є високим. Ну, взагалі рівень вакцинації від грипу не є високим серед населення України. В відсотковому значенні, ну, важко сказати, можливо, 10% не більше. Різка зміна температури також впливає на організм людини. Ну, взагалі, зміни температури завжди впливають на здоров'я людей, особливо якщо хтось має якісь певні хронічні захворювання, особливо дихальної або там серцево-судинної системи. Відповідно, ці ж люди теж є вразливими і до респіраторних інфекцій, зокрема, і грипу. Наразі ситуація з ГРВІ у краї контрольована, розповідає Богдан Серденко.